Історикиня, журналістка, письменниця, людина, яка знає, откуда єсть пішла кримсько-татарська земля. Гульнара Абдулаєва, гостя нашої програми, точніше, ми у неї в гостях. Вітаю. Хош Кельденас. Сау. Проходьте. Дякую. Ось тут у нас ще одна членкиня нашої родини маленька, але вона предпочитає там залишатися. Нехай Марко тебе знімають. Марко? Марго. А, Марго. По-кримсько-татарській місто ні. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми живемо трошки ближче до Криму, тому що ви саме бачили, що ви приїхали на вулицю Феодосійську, тут ще поруч є вулиця Кримська, то ми так трошки наблизилися вже до Криму. Я думаю, що це дуже такий добрий знак. Я вам трошки хочу ще показати наш Крим. В мене є такий куточок, де в мене там подарунки, це подарунки маминої подруги, яка вона сама малює, і це наш Крим. Ну, це, звичайно, лучки Бахчисарая і все інше. І лаванда, звичайно, яка завжди вона... Ностальгія. Так, це така ностальгія. Коли я заходжу одразу в дім, і я бачу цей Крим, і мені так трошки на душі легше становиться. Це в нас вже така традиція, кавова традиція. В нас немає кофемашини, тому... Кстати, я хотів спитати, чому джезве, а не кава-машина? Ну, тому що це традиція кримських татар, і нам смачніше, наприклад, пити з джезве. Це джезве, до речі, з Криму приїхало. Да, це наші кримські татари, майстри, які виготовляють, і це в подарунок також приїхала з Криму. І, до речі, я хочу ще одну річ показати, яка повинна бути у кожній кримсько-татарської господині. Це називається чогорик, тобто ми робимо чебурехи. Ну так, для чебуреків я зрозумів, це обрізати, така класна штучка. А що за мірна ложечка? А це мірна ложечка також, це вже зробив Рустем Скібін, це його твір, його вироб. Ну, тобто, а що її міряти? Це не є, в принципі, кримсько-татарською, але просто він зробив. Це спеції, можна додати, щось інше. Тут 1/4. Кава із джезве. Без цукру це так має бути? Так, без цукру. Я можу додати цукор. Я просто спитав, можливо, там... Це у Мустафа Ага є улюблений анекдот на цю тему, кава без цукру і без вершків. Він каже, що кава без цукру і без вершків – це кава чоловіків. Ага. Ти закінчила Таврійський національний за фахом історикиня. А викладала після закінчення? Ні, не викладала, жодного дня не викладала, тому що я вже з 5-го курсу працювала в газеті «Авдет». І, в принципі, в цьому не було ніякого для мене сенсу. Я ніколи не ставила перед собою ціль, наприклад, бути викладачем. Тому що я хотіла займатися саме історією, саме в науку уходити. Але просто на той час я займалася популяризацією кримсько-татарської історії. І, в принципі, наразі я також це роблю. А чому саме історія? Тому що, в першу чергу, що я зростала в Криму під час, коли взагалі не було кримських татар, і питання було, а звідки ми, хто ми такі, тому що родина моя кримсько-татарська, і, звичайно, що в окруженні взагалі не було ніяких представників кримсько-татарського народу, крім деяких родичів, які також рано переїхали, або там друзів, тому що дуже було на той час мало кримських татар в Криму, це 80-ті роки, звичайно, ще мало хто переїжджав, тому що були складні роки. І я хочу сказати, що саме в той момент, коли як дитина і формувалася, я завжди чула про історію кримських татар, звичайно, про 1944 рік, про депортацію, і кожне 18 травня, незважаючи на те, що це було під запретом, мої всі збиралися на центральній площі Симферополя. Але я хочу сказати, що на мене вплинув дідусь і тато, які дуже-дуже полюбляли історію. Саме про історію кримських татар дуже багато розповідали, хоча дуже мало було інформації. І яка вона була, ця інформація, вона була негативна. Я пам'ятаю, що я коли ще була дитиною, ми колись поїхали на екскурсію в Ханський палац, і завжди там казали, що у кримських ханів були багато наложниць, і яка наложниця не сподобається, і кидали зі скали.
Тобто, ну, такі зверства були, тобто показували з іншого боку про те, що взагалі не було. І от хотілося наложниці розкопати, ж були. да, ну, наложниці були, але їх було, до речі, не так багато. Офіційні жони також, ну, по статистиці не більше 3, але були і по одній дружині. Тобто це взагалі інше питання, ну, стосунки кримських ханів в своїй родині, тому що жінки були все ж таки не просто мусульманськими жінками, да, не були тюркськими жінками, коли у тюркських жінок, як ти знаєш по Криму сам, як вона скаже, так тому і бути. Тому от так, звичайно, що в мене така, це, напевно, ці зерна тоді ще зерна в мене і впали, тому що я хотіла знати більше про свій народ, про Крим, про свій народ. Назви твоїх робіт «Кримський татар від етногенезу до державності» та «Історія Криму. Коротка оповідь великого шляху». Вони наче кажуть, що ти вже все знаєш про Крим і все розказала. Чи так це? Ні, звичайно, не можна знати все. Незважаючи на те, що я займаюся історією вже порядку 20 років, звичайно, ти не можеш казати, що я там історик з опитом. Ні. Ми не можемо, жоден історик, якщо він все своє життя буде займатися історією, він не може сказати, що він розкопав все. Тому що історія – це не точна наука, тому що дуже багато артефактів спливає. Тому я можу сказати, що, звичайно, ні. Треба ще багато-багато працювати над цим. А зараз над чим працюєш? А зараз от наразі я вже здала в видавництво Віхола вже свою другу книгу. Це «Розстріляне відродження кримських татар». І це дуже така захоплива тема, дуже цікава тема. Вона вже на стадії редактури, тому ми плануємо з видавництвом, що ця книга вийде вже навесні цього року. Так, ще в мене така дуже велика була мета і ціль, і я дуже хотіла ще создати свою сторінку на Amazon, саме Amazon Kindle, де працюють з книгами, продають книги, автор може публікувати, Amazon сам їх печатає. І для мене зараз така є цель, я просто працюю, що ті книжки, на які я маю авторське право, я їх вже опублікувала. Я создала ще одну книгу, написала про Хаджі Герая. Вона є англійською, вона є як в електронному вигляді, так і в паперовому. Тобто я більш хочу, щоб на Амазоні були паперові книжки, і людям все одно приємно читати паперові книжки. Також, вже купили щось? Да, я вже заработала практично. Ну, це, звичайно, це ж розкручується дуже довгий час. Це не так, що ти загрузив і в тебе там всі розкупили. Ні, звичайно, я за 2 місяці всього $40 заработала, але це початок. Ну, навіть не в грошах сама справа, а справа в тому, щоб світ знав про кримських татар. І зараз я хочу, в мене вже є наступна книга, буде про Ісмаїла Гаспринського. Тобто це такі обличчя Криму. Це буде серія, і я її вже потрошки запускаю. І там також є вже мої опубліковані книжки, також їх можна придбати. Українською, на жаль, російською і англійською. Планую також це зробити. Вивчення історії, як на мене, це такий дуже захопливий процес. І якщо матеріал цікавий, то справді там занурюєшся в цю епоху, там себе уявляєш у ній. От з тобою так буває? Звичайно, буває. Звичайно, от навіть якийсь такий момент, щось таке трапляється, попадається на очі, навіть якась яскрава картинка з мініатюр, з гравюр того періоду, і в тебе вже таке є натхнення щось копати в цьому напрямку і писати, написати щось. Буває, звичайно. А було бажання опинитися в епосі будь-якій, і в якій було б цікавіше? І прожити, так? Да? Ну, так. Звичайно, так. Звичайно, так. Навіть коли я ще була маленька, там до університету, я завжди мріяла про це. Коли ще навчалася в школі, я була така мрійниця, і завжди я мріяла жити, наприклад, в епоху десь там 18-19 століття. Чомусь так було. Саме у Кримському ханстві? Ну, на той момент, коли я ще навчалася в школі, я ще про Кримське ханство багато нічого не знала, а напевно вже трошки пізніше. Я ніколи не задумувалася пізніше над цим, напевно, да, я би пережила той момент. Тому що коли ти погружаєшся в написання цих матеріалів, звичайно, ти вже подумками там, в той епохи, і ти вже представляєш того хана, ту, яка могла би бути ситуація, що навколо мене було б на той час, саме на той час. Цікаво, жінка у Кримському ханстві в 19-17 сторіччі, це було б гарне життя?
А взагалі жінки в Кримському ханстві вони були дуже вільні і свободні в своїх і помислах, і поступках. Тим паче, якщо вона була, ну я ще не простолюдинка, але ну, в обичному суспільстві, коли вона мешкала, вона більш була свободна в своїх діях, навіть якщо на відміну від аристократок. Ну, взагалі-то, якщо так згадати, то історичні постаті загалом то були чоловіки, а якщо брати жінку, то кого би ти обрала? Є з кого брати приклад? Дуже багато було таких впливових жінок, які впливали саме на постаті кримських ханів. У Давлета Герая була Матуся, Магдум Султан, яка в принципі привела його до трону. А потім інші жінки, Кульсум Ханим, ім'я яке отримав цілий квартал в Бахчисараї. І вона дуже багато будувала, тобто в неї були свої фонди. Жінки свого часу вони мали фонди. І вони спонсорували, наприклад, побудову мечеті, або лікарні, або інших якісь там таких, я не знаю, там мостів, інших об'єктів, або просто допомагали бідним людям. Тому таких жінок було достатньо багато, і їх імена до нас дійшли. А взагалі, звичайно, з якої жінки я взяла би приклад, це, напевно, Айша Ісхакова. Але вона вже жила на початку ХХ століття. Вона дуже була ярка постать, така яскрава постать. За часів революції 17-го року вона дуже себе проявила. І вона навіть була в Києві на Конгресі поневолених народів, коли в Києві проходив він, і кримсько-татарська делегація приїхала. Тоді було 2 жінки в составі делегації, а Айша Ісхакова, вона просто призвела фурор тоді на київську публіку також. Як ти ставишся до виразу «історія продажна дівка»? Я би так не хотіла би говорити, тому що цим виразом більш маніпулюють ті, хто не дуже добре знає історію. І її не можна маніпулювати, тому що є факти, є артефакти, є археологія в помощі історії. І тому я хочу сказати, що я негативно до цього ставлюся. Який міф про Крим дратує найбільше? Звичайно, що Крим був подарений Україні, звичайно, що кримські татари там прийшли, ніколи Крим їм не належав. Звичайно, це дратує. І коли тут дуже багато є, особливо там в коментарях, дуже багато умників, які розповідають нам, що кримські татари це взагалі від Золотої Орди пішли, то це просто, too much, ми живемо вже в такий час, коли доступна література, і це все на поверхні, і можна це прочитати. Навіть про це вже пишуть українські історики, такі дуже відомі, як Крилюк, послухати навіть Магдов, він також дуже багато про це може розповісти. Де і не тільки українські, світові історики також. Тому я сподіваюся, що ці міфи будуть більш такі розвінчені, такі міфи. Обирайте номери від 1 до 20. Я читаю запитання під цим номером і так 5 разів. 15. Чи вірите ви у змову світових еліт? От знаєте, таке питання і да, і ні. І одна частина мене каже, ні, такого не може бути, а інша каже, що, мабуть, все ж таки є. 3. Скільки вагонів у потягу метро? Я не читала, я не знаю, якщо чесно. Я можу сказати, що десь 10, а можу помилитися. Чесно кажучи, не читала ні разу. Так, давайте 5. Чи є традиційна сім'я єдино правильною моделлю? Єдиною правильною моделлю мені взагалі здається, що не існує. 6. Хто ваш кумир? Мій кумір? Напевно, я не знаю, напевно, я буду брати все ж таки ханського періоду, це Крим-Гірай хан. Номер 4. Свобода чи безпека? Що важливіше? Свобода. Свобода однозначно, тим паче ми живемо в такий час, коли нам є з чим порівнювати в Криму, як живуть люди, і як ми тут живемо. Краще жити в свободі тут. Нехай буде зараз небезпека, але краще свобода. Яка книга у юності найбільше на тебе вплинула? Напевно, Майя Анрі та Циоловож Сімінолов.
Це була така перша, напевно, книга, такий великий роман. Це мені було десь, я не пам'ятаю, 10 років. Мені тато подарував її, і я просто взахльоп її прочитала. Чи був учитель або наставник, якому ти зараз би завдячила? Юнус Кандим. Чи був момент, коли хотілося залишити історію і зайнятися чимось іншим? А ні, ніколи не було, але я займаюся іншим також. А яку пораду ти б собі дала першокурсниці? Ну, іти, певно, до своєї цілі. Тобто ти прийшов на історичний факультет, ти знаєш, чим ти хочеш займатися, і йти до кінця до цього. Як би це не було складно. А що означає дім для тебе сьогодні? Ну, це затишок. В першу чергу це затишок, де є близькі люди, де є ті, кого ти любиш, щоб вони завжди були поруч, щоб була кава на столі, або чай, або якісь смаколики кримсько-татарські. І, звичайно, що дім для мене це в першу чергу це мій Крим, до якого ми обов'язково повернемося. А є якісь сімейні традиції? У нас багато їх. Ну, напевно, звичайно, що ранок починається тільки з кави. Якщо б у тебе була суперсила, то яка? Напевно, читати думки людей. Підвищити голос під час сварки – норм чи стрьом? Я завжди так роблю. На жаль, це дуже стрьом. Ну, це стрьом, але я роблю так. А вдарити від злості? Ні, це стрьом, однозначно стрьом. Улюблена страва? Кубіте. Яку найбільшу дурницю ти зробила в житті? Я таких багато робила. Напевно, моя сама велика дурниця була те, що я пропустила екзамен в цьому, вже в прошлому році. В зв'язку з переїздом я просто пропустила день, і я не пішла на екзамен. Це пов'язано з аспірантурою, і я його пропустила. І це була моя сама велика помилка і дурниця. А зараз питання або треба обрати. Робота з архівом чи розмова зі свідком? Архів. Кращий час для роботи – ніч або ранок? Ранок. Книга чи фільм? Книга. Наріман Алієв або Ахтем Сейтаблаєв? Ахтем Сейтаблаєв. Довіряти людям чи покладатися лише на себе? На себе. Самозбереження чи жертовність? Я дуже часто саможертву приношу, тому напевно, перше. Приймати реальність чи змінювати її? Змінювати. Раціональність чи інтуїція? Інтуїція. Ранкова зарядка чи додаткові 5 хвилин сну? Сну. Мити посуд одразу чи залишити на потім? Відразу. Це привичка. Ти вже казала, що ти народилася в Криму, і народилася ще під час радянської влади. А от як це було зростати у ті часи, коли кримських татар влада вважала зрадниками? Ну, я ж була ще дитиною, я не уявляла всіх цих моментів, через які проходили, напевно, мої дідусі, бабусі і батьки. Тому я можу сказати, що мій перший опит – це дитячий садочок. Коли ти знаєш всі стежки на пам'ять, з тобою матуся вдома займається, і коли будь-яке свято, а тебе вихователька не дає стишок і каже матусі, що на мене не вистачило. І всі дітки виступають, а я сиділа завжди на скамейці, поки моя матуся не втрутилася. Чому навчило життя поза Кримом? Ну, напевно, опиратися саме на себе. Тобто, дійсно, що ти повинна ставити свої ціль і рухатися далі. І, напевно, впевненість в собі. Оце, напевно, так і є. Трошки впевненість в собі, чого мені не вистачало в Криму. А яку особисту втрату через окупацію Криму пережила? Ну, звичайно, те, що я не можу заїжджати в Крим. І не могла заїжджати ще до повномасштабки. Вже після 17-го це було останній раз, і це було вже таке попередження зі сторони цих ФСБшників, які там на такому мовному кордоні були. Це, напевно, це така болюча втрата. Тобто вони тебе попереджали? Що Так. А коли ви до нас знову і тому подібне, тобто були вже розговори такі. А чи втрачала друзів чи близьких з Криму через політичні або історичні погляди? Як всі ми, так.
Ну, я не буду називати імен, але були люди, які дуже багато зробили свого часу, відкривали там музеї, а потім в сам такий момент, у 2014 році, коли трапилася окупація, вони різко переметнулися на інший біг, і для мене було це просто ударом. І після цього я прекратила взагалі спілкуватися. І це був не один чоловік такий, а декілька людей, які казали, ну вам же буде краще, всім буде краще з Росією, або щось таке казали. І для мене це просто маркером вичоркувалися люди з мого життя. Яке б запитання ти поставила би собі зараз? Чому я лінилася робити більше роботи, писати, наприклад, робити більше книжок? Оці моя лінь, вона мене просто зруйнувала дуже багато часу. Тому от чому я так робила. Дякую. Ну і наостанок анекдот. Напевно, анекдот про Ахмета Кая Озінбашського. Це така персона, яка дуже багато про нього знають. Він завжди був такий бідний, і одного разу його просто нікуди не кликали. Одного разу він вирушив продати свою корову і купити себе красиве шатне вбрання. І прийшов на якесь свято, і до нього вже ставилися всі так активно, тобто з ним спілкувалися, з ним, тобто віталися. Да. І він іде, такий довольний сам собою, що він в центрі уваги, і він так трошки так шепче своєму вбранні, такий дякую тобі, що на мене всі звернули увагу. Тобто це суть така, що по одягу зустрічають. Дякую. Вам дякую. І що тебе знімають? Марконь, кисюнь.